Радий вітати вас на Полтавщині, шановні аграрії. Сьогодні 31 травня 2024 року. Я знаходжусь на демонстраційному полі компанії Сингента в фермерському господарстві Грига. І зараз ми зробимо огляд стану посівів таких культур, як озима пшениця та озимий ячмінь, які знаходяться під надійним захистом компанії Сингента. А потім перевіримо роботу ґрунтового гербіциду та страхового гербіциду на пропашних культурах. Отже, пропоную розпочинати. Що стосується захисту озимої пшениці, то 26 квітня було проведено обробку сумішу таких препаратів, як фуніцид латус-рія в нормі 0,6 літра на гектар для превентивного захисту хвороб листового апарату. Також було додано інсектицид каратезеон у нормі 0,2 літра на гектар. Було додано комплексне добриво амінокислоти квантіс у нормі 1 літр на гектар. Також для вкорочення довжини підколосового стрижня було використано ріст-регулятор моду старт у нормі 0,2 літра на гектар. А також для забезпечення потреб рослин всіма макро- та мікроелементами було використано добриво Брексіл Мікс у нормі 2 кілограма на гектар. Тож, як ми бачимо, політ нормальний, рослини у відмінному стані, чекаємо на хороші результати. Переміщуємося на поле озимого ячменя. Що стосується захисту посівів озимого ячменю, то 26 квітня було проведено обробку такими продуктами, як фунгіцид Miravis Neo у нормі 0,75 літра на гектар для захисту від розвитку хвороб. Для контролю популяції шкідників було використано інсектицид Enjo у нормі 0,2 літра на гектар, а також для забезпечення рослин всіма макро- та мікроелементами було використано комплексне добриво Brexil Mix у нормі 2 кг на гектар. Далі, 22 травня, було проведено обробку фунгіцидом Miravis Ace у нормі 1 літр на гектар для захисту від фузаріозу колосу по всім посівам, по ячменю та по пшениці. Соняшник. Посів даної культури відбувся 12 квітня. Перед цим, 10 квітня, відбулося внесення ґрунтового гербіциду Premex Stratezet Gold у нормі 4,5 літра на гектар з обов'язковою його заробкою в ґрунт. Далі, 21 травня на імі гібридах було внесено гербіцид Captora Plus, на класичних гібридах був внесений фюзілат Forte в нормі 1,5 літра на гектар. Тож, ми бачимо, що міжряддя чисте, бур'яни відсутні. Кукурудза. Перед висіванням даної культури було проведено гербіцидну обробку препаратом Premex Stratezet Gold у нормі 4,5 літра на гектар з обов'язковою її заробкою в ґрунт. Далі, 21 травня було проведено внесення страхового гербіциду Illumis у нормі 2 літра на гектар. Тож, ми можемо бачити, що міждряддя чисте, гербіцид справився своїм завданням. Як підсумок, хочу сказати, що рослини знаходяться у відмінному стані, бур'яни добре проконтрольовані, тож очікуйте на наші подальші відео з даної локації і до зустрічі в полях!